Доброго ранку, 7.30. В ефірі Суспільного мовника Поділля. Випуск новин четверга, 5 березня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Без пригод минула ніч на території обслуговування патрульної поліції в обласному центрі та на двох автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка. Тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповідає, патрульні за ніч виявили в Хмельницькому 5 нетверезих за кермом. На службу 102 надійшло за ніч 62 виклики. Більшість з них, каже інспекторка, стосувалися сімейних сварок, порушення тиші та розпивання алкоголю в громадських місцях. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 69 випадків. Це неувімкнення показчиків повороту під час зміни руху, порушення правил перетину перехресть, телефонні розмови за кермом та недотримання вимог дорожніх знаків. Шестеро дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Семчишина. За її словами, це 4 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 750 грамів, найменша – 2 кг 700 грамів. Форум жінок Хмельниччини «Я жінка, я можу» відбудеться сьогодні в обласному центрі. Начальниця сектору комунікації обласної державної адміністрації Інна Михайлова розповідає, у форумі братимуть участь представниці бізнесу, політики, культури, громадського сектору, дипломатичних установ, журналістики з України та країн Євросоюзу. За її словами, основна мета форуму – створення комунікативної платформи для успішних жінок регіону, обмін знаннями і досвідом, налагодження співпраці у всіх сферах. Інна Михайлова додає, особливу увагу учасниці форуму звертатимуть на економіку Хмельницької області та обговорюватимуть питання досягнення економічного зростання і підвищення конкурентноспроможності Хмельниччини. Участь у форумі безкоштовна. Розпочнеться він о 10-й годині в конференц-залі оздоровчо-розважального комплексу СВ. 2 додаткових великогабаритних автобуси курсуватимуть до 28 березня за маршрутом номер 52 Катіон-Ракове. Про це кореспондентам Суспільного розповів головний інженер Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. За його словами, вирішили додати 2 автобуси, аби покращити сполучення із мікрорайоном Ракове на час проведення робіт з омолодження дерев на вулиці Чорновола. По вулиці Чорновола проводиться планове омолодження дерев з частковим перекриттям руху. По одній одиниці буде з маршрутів знято на той час, оскільки вони будуть створювати скупчення таке і затори. Будуть перекидатися на інші маршрути, наприклад, 11-11А додаткові. І на цей час, на 52-й маршрут, який підпорядкований нашому підприємству, ми додали 2 одиниці великогабаритних автобусів. Тобто до звичних автобусів середнього класу ми додали 2 одиниці великогабаритних автобусів з метою, щоб покращити сполучення для пасажирів. Нагадаю, 3 березня на вулиці Чорновола розпочали планово омолоджувати дерева. Задля безпеки цього вимикають контактну тролейбусну електромережу з 9 ранку до 17 години. Через це тролейбуси, які курсують у Хмельницькому за маршрутами номер 3, 7, 7А, 9, 13, змінили напрям руху. У зазначений час тролейбуси розвертатимуться вулицею Шевченка біля автостанції номер 2. Олексій Ковтун додає, до 9 та після 17 години транспорт курсуватиме за звичайним маршрутом. Тролейбуси 4 та 4А з автономним ходом їздитимуть за звичайним напрямком. Перше тренування провели хмельницькі спортсмени після повернення з чемпіонату Європи з кульової стрільби з пневматичної зброї. На змаганнях хмельничани завоювали 12 медалей. Всього в змаганнях взяли участь понад 500 спортсменів, розповідає голова Хмельницької обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. На цих змаганнях відбувся відбір на чемпіонат світу. На першому тренуванні побував Андрій Гуменний. Його репортаж ви побачите о 8-й годині. Я на цьому з вами прощаюся на півгодини, передаю слово колегам із ранкової програми.